Додому на Прикарпаття повернулися бійці 128-ї гірсько-піхотної бригади майже півроку. Вони обороняли Дебальцеве та його околиці. В Івано-Франківську зустрічав вояків і Іларіон Іваненко. Зі сльозами, квітами та вигуками герої зустрічали івано-франківці своїх вояків. Дебальцівський плацдарм вони обороняли майже півроку. Про подробиці говорити не хочуть. Оцей боєць при виходу з Нітішина підбив танк з мухи, а муха бере, ми знаємо, до 100 метрів. Так що це наші герої. Ворог переважав у важкому озброєнні, тож втримувати позиції було складно. Щоденні артобстріли регулярно штурмували танки і піхота. Скільки ми змогли втримувати, будучи вже майже повністю в оточенні оперативному, було таке навіть, що вже і на один день боєприпасу, навіть, можливо, менше. Хлопці охоче розповідають, чим займалися в перервах між боями. Василь Гуцуляк привіз своєму 3-річному синові вишиванку. Робив її власноруч, ховаючись у підвалі від мінометних обстрілів. Рукоділля відволікало від війни. І час швидше йде. Ниточка за ниточкою, хрестик за хрестиком. Думки весь час були різні, бо вишивалося все не в один час. Дуже хотілося додому. Ну як, просто хотілося повернутися додому. Бійці радіють відпочинку, проте не можуть звикнути до мирного життя. Маю якби полегшення, що вдома, тому що якби там, ну, хочеться додому. Тут під кінець відпустки вже хочеться назад до хлопців. От таке от так і розриваємося всі. Удома бійці з Прикарпаття відпочиватимуть 3 тижні. Далі чекатимуть розпоряджень командування. Іларіон Іваненко, Сергій Попович, Перший національний.